Всім привіт, мене звати Софія, мені 13 років і я книголюб. З раннього дитинства я дуже полюбляла книжки. Це все почалося зі звичайних казочок та дитячих історій від бабусі на ніч. А зараз це підліткові романи, фентезі та детективи. На даний момент моя домашня бібліотека виглядає ось так. Я той тип людей, який любить анотувати книги, тобто писати всі свої емоції на сторінках під час читання та клеїти різні стікери на моментах, які мені дуже сподобались. Таким чином, я ніби вкладаю частинку своєї душі в книгу. Кожен стікер щось означає. Наприклад, синій колір означає сумний та трагічний момент, а, наприклад, жовтий – якась глибока цитата чи вислів. Одним з моїх найулюбленіших жанрів є романи, і про один з них я вам зараз розповім. І ось вона, а точніше вони, їх дві, перша та друга частина «Маленькі жінки». Авторкою цих книг є Луїза Мей Олкотт, американська письменниця. Я розповім вам про першу частину, тому що другу я сама ще не читала. Але перша мені однозначно дуже сподобалась, тому я хочу з вами цим всім поділитися. В самій історії розповідається про чотирьох дівчат, сестер, які є абсолютно різними. У них різні характери, різні хобі, різні вподобання, різні цінності, але дещо є в них спільне. Це їхні пріоритети і це сім'я. Зараз я вам розповім про кожну з чотирьох дівчаток. Найстаршою з усіх чотирьох сестер є Маргарет, або ж скорочено Мег. Їй виповнилось 16 років. Дівчина дуже жіночна, має чудові манери та романтична. Джозефіна, або ж Джо. Повна протилежність Маргарет. Не любить бали та оці всі дівчачі розмови, для неї вони надто нудні. Займається письменництвом та має запальний характер. Елізабет, або ж Беа. Тиха та сором'язлива дівчинка. Обожнює музику та грати на фортепіано і мріє мати своє. Емі – наймолодша з усіх чотирьох сестер. Вихована, але й водночас хитра. Захоплюється малюванням та творчістю. Хоч і в такий дуже нелегкий час для сім'ї Марч, дівчатка все одно кожного дня стараються заповнювати душу один одного милосердям та добром і турботою, а також знаходити радість та веселощі в звичайних дрібницях і речах. Якщо я досі не зацікавила вас книгою, то пропоную прочитати вам першу сторіночку. Гра у прочан. Різдво, не Різдво без подарунків, незадоволено мовила Джо, зручно вмостившись на килимі поблизу каміна. Як це все ж таки жахливо бути бідним? Роздивляючись свою стареньку поношену сукню, зітхнула Мег. Гадаю, це так несправедливо, що одні дівчата мають все, будь-які красиві речі, які тільки забажають, а інші нічого, додала Емі з прикрістю, підшморгуючи носом. Але ж у нас є батьки, а ще ми є одна у одної, долинув із закутку вітальний голос Бет. У нас немає батька і ще довго не буде, сумно додала Джо. І чотири юні обличчя, які наче засвітились у відблисках полум'я після обнадійливих слів Бет, знову затьмарились. Джо не сказала, можливо, ніколи не буде, але всі подумали про це. Кожна з дівчат задавалась запитанням, як там батько, там, де йде війна. А тепер я трошки розкажу про другу частину «Маленьких жінок». Тут вже розповідається про дорослих дівчат, тих самих чотирьох сестер, які шукають свій шлях у житті. Розповідається про те, як вони хочуть влаштувати своє майбутнє і чи влаштують вони його, як вони про це мріяли, як хотілося б їхнім батькам. Ви дізнаєтесь, прочитавши ці дві прекрасні частини. Ці книги підійдуть для прочитання у будь-якому віці, адже зміст тут дуже-дуже повчальний і сюжет дуже теплий, комфортний, атмосферний.
тому всім раджу до обов'язкового прочитання.